Дякую, Олександре. Я спробую узагальнити три точки зору і дещо запитати далі. Ну, по-перше, я думаю, що я правильно сприйму Оксану, коли скажу, що критичне мислення – це пов'язано з дуже важливим актом відповідальності. Коли працює сумління, коли ти відповідаєш за свої слова. Те, що говорить Пітер, це, наскільки я зрозумів, це критичне мислення, те, що постійно ставить під сумніви закам'янілість штампів пропагандистських, закам'янілість якихось конструкцій, conspiracy theories, ну і так далі. Те, що сказав Олександр, це раціональність, опертя на раціональність свого мислення. Я дозволю собі зробити таке філософське узагальнення. Взагалі-то критичне мислення, саме поняття, виникає в модерній філософії. У Канта прямо є три критики. І я би назвав критичне мислення – це мислення, яке має ще один акт при думанні про щось. Це акт самосвідомості. Це приблизно те, що сказала Оксана. Це співпадає з тим, що говорив Пітер. А саме, коли ти усвідомлюєш і намагаєшся проникнути за ті закам'янілі або реїфіковані уявлення, які є в суспільстві, або які тобі нав'язуються. Нарешті Олександр сказав про раціональність. І от тепер я хотів би сказати, що це недостатнє визначення, або неповні визначення. Чому? Тому що, як і модерна філософія, ми опинилися в ситуації, коли виявилося, що досягти кінцевих, раціональних, аргументованих засад обґрунтованого мислення неможливо. І ми мусимо говорити про мислення, яке в світі, розчинено в світі, яке розуміє світ так, як воно існує в повсякденності і вимушено тут бути. Мислення не може вийти за межі того культурного світу, того національного, якщо завгодно, культурного світу, мовомовлення, яке є, а мовомислення, яке є в цій культурі або в іншій культурі. Тобто, інакше кажучи, сама раціональність критичного мислення і можливість проникнути в саму глибину засад аргументативних сучасними соціальними мережами, сучасною масовою комунікацією ЗМІ ставиться під сумнів.